23-й всеукраїнський фестиваль-конкурс вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів» прийшов в Кіровограді. Цього разу свою творчість представили 35 аматорських колективів із нашої області та гості із Київської, Миколаївської та Вінницької областей. Розпочалося культурно-мистецьке дійство фестивальною ходою творчих колективів від театру до філармонії. Уже біля філармонії учасники конкурсу презентували своє мистецтво, у рамках фестивалю підготували і виставку декоративно-житкового мистецтва «Калиновий розмай», окрасою якої стали короваї. Потім перейшли до незмінної традиції фестивалю уквітчання калини. Цьогоріч на ній пов'язали синьо-жовті стрічки. Сьогодні свято, як ніколи воно потрібне. Як ніколи, тому що подивіться, які гарні люди зібралися. І люди приїхали з районів, у людей повно роботи, а вони в цей день всі абсолютно гуртуються, приїжджають, готуються з великою відповідальністю. І в мене сьогодні серце розривається, знаєте, крається, розривається від щастя, від того, що ми всі зустрілися знову. Наш хоровий колектив називається «Зареніця». Ми приїхали з Миколаєва, Миколаївський городський дворець культури молодіжний. В даному фестивалі мы принимаем участие первый раз. Приехали посмотреть на ваш фестиваль, потому что много наслышаны, много интересного. Хотим посмотреть другие коллективы, ну и если получится себя показать.